Українські, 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 скоромовки, скоромовочки. Захопливий світ скоромовок. Майстерність мови і веселе переплетення слів та звуків. Словесний марафон, розмаїття слів і багатство української лексики. Це все ми пропонуємо у кожному випуску «Українські скоромовки». Гарний інструмент навчитись правильно говорити дітям-дорослим. Тим, хто лише вчиться і хто думає, що вміє говорити. Вчіть скоромовки разом з нами і змагайтесь з нами. Хто краще? Вовк вовцюх вівцю волік, вона вовку вила в бік. Як завив же вовк вівцюк, миттю відпустив вівцю. Звертаю вашу увагу. У слові вовцюх наголос на останній склад. Це форма до тварини вовка. А вовка – це кальковане російською наше ім'я Володимир. Вивчаємо. Вовк вівцюх, вівцю волік. Вовка вовку вила в бік. Як завив же вовк вівцюх, миттю відпустив вівцю. Повторимо. Вовк вівцюх, вівцю волік. Вовка вовку вила в бік. Як завив же вовк вівцюх, миттю відпустив вівцю. Хто краще? Вовк вівцюх, вівцю волік. Вовка вовку вила в бік. Як завив же вовк вівцюх, миттю відпустив вівцю. Скоромовочки. Їла Марина малину. Тут все зрозуміло. Лише нагадую, Марина – це ім'я, а малина – це смачна ягода. Тепер вивчаємо. Їла Марина малину. Тепер повторюємо. Їла Марина малину. Хто краще? Їла Марина малину. Скоромовочки. Вишивала мишколоку синім шовком мишоловку. Звертаю вашу увагу. У слові «вишивала» наголос на третій склад, слово «ловко» запозичене з російської мови, так само, як і «мишоловка». Тепер вивчаємо. Вишивала мишка ловко синім шовком мишоловку. Повторюємо. Вишивала мишка ловко синім шовком мишоловку. Хто краще? Вишивала мишка ловко синім шовком мишоловку. Скоромовочки! Чаплі чорні черевички, чапля чапа до водички. Звертаю вашу увагу. Дієслово чапа означає йде. Тепер вивчаємо. Чаплі чорні черевички, чапля чапа до водички. Повторимо. Чаплі чорні черевички, чапля чапа до водички. Хто краще? Чаплі чорні черевички, чапля чапа до водички. Скоромовочки. Ворона про ворона, вороненя. Звертаю вашу увагу. Ворона, наголос ставимо на друге О. Проворона, наголос на третє О. А вороненя, як цуценя, котеня, ставимо наголос в кінці. Тепер вивчаємо. Ворона проворонила вороненя. Повторюємо. Ворона проворонила вороненя. Хто краще? Ворона проворонила вороненя. Скоромовочки. Сподіваємось, вам було цікаво. Дивіться інші випуски. Друзі, якщо вам відомі інші неопубліковані нами скоромовки, надсилайте їх на електронну адресу або пишіть в коментарях. Українські, українські, українські скоромовки, скоромовочки.